Але за дорученням і гражданам я надіщаю вам приєднання. Учасникам, організаторам та гостям 5-го чемпіонату світу з футболу та діаспорних команд приурочено туди перше рішення незалежності України. Шановні друзі, щиро вітаю всіх учасників та гостей з нагоди проведення 5-го чемпіонату світу з футболу та діаспорних команд приурочено туди перше рішення незалежності України. Вважаю, що проведення даного заходу має велике суспільно-політичне значення, оскільки об'єднані українці зі всього світу, особливо в такій електрі для нашої країни час. А саме футбол є спортивною грою народи, здоровою частиною культурного життя українського посвятового суспільства. Розглядається чемпіонат на яскравим святом спорту. Саме такі заходи дають потужний поштовх для розвитку і популяризації фізичної культури та спорту. Сприяють поширенню допомоги активності серед різних клас населення, здоровому способу життя і результат, і запорожує сильною та